з України, як завжди, у цій порі новини на відкритому і у студії Вікторія Вахрушина. Сьогодні 189-й крок до перемоги України. Впевнено крокуємо вперед. Про головні події на цю годину дивіться далі у випуску. Не актуалізував дані, втратив доступ до своїх грошей. Чи має право Приватбанк блокувати рахунки клієнтів, які виїхали з тимчасово окупованої території? Відкритий розбирався в ситуації. Рашисти вбили його матір та спалили храм, де він правив службу. Священник з Маріуполя відновлює своє життя у Дніпрі. У Дніпрі на одному з міських пляжів вода не відповідає нормам. Та чи варто панікувати? І про це та інше більш детально. Переїхав, значить, втратив доступ до своїх же грошей. Приватбанк погрожує блокуванням рахунків переселенцям, які виїхали з тимчасово окупованої території. Причина – актуалізація даних. У фінансовій установі кажуть, це законно і діють відповідно до рішення НБУ. Але що про це думають правники і що робити в такій ситуації клієнта, дізнавались наші журналісти. Через війну переїхала з Донеччини до Ірпеня, а відтак втратила доступ до свого рахунку. У такій ситуації опинилася пані Наталія. Приватбанк вимагав актуалізувати дані. Жінка каже, хотіла вирішити проблему онлайн, та система не працювала. До банку необхідно було принести паперову довідку. Менеджер Приватбанку при зустрічі казала, що вона бачить цю довідку в дії, але її ніяк не можна було підтягнути, аби банк, аби система її пропустила. Просили тільки паперову довідку, за якою мені потрібно було їхати 300 кілометрів від місця мого знаходження зараз. І таких обурених жителів, яких Приватбанк поставив перед вибором, чимало. Про проблему люди діляться в мережі. Весь світ підтримує, а Приват погрожує заблокувати зарплатну картку через те, що я з Донецької області. Чому така дискримінація? Дайте, будь ласка, відповідь. В мене луганська прописка в паспорті. Тобто, на їх думку, я не маю права вільно пересуватися країною і повинна мати додаткові довідки. У Приватбанку ж на це відповідають так. Про ситуацію знають і нині тісно співпрацюють з Міністерством з питань тимчасово окупованих територій, аби процедура оновлення даних була як для місцевих, так і для переселенців максимально зручною. Ми просимо просто клієнтів оновити інформацію про себе, що вимагає. Тобто провести необхідну верифікацію задля якісного обслуговування. Це абсолютно не для того, щоб блокувати комусь рахунки, а для того, щоб обслуговування клієнтів було більш безпечним. Тим часом правники пояснюють, банкам в Україні дійсно дозволено блокувати рахунки клієнтів. Таке право їм надав НБУ ще у 2020 році, аби фінустанови мали можливість зупиняти підозрілі операції. Утім, у випадку з блокуванням рахунків переселенців, вважає адвокат Станіслав Ліфлянчик, банк зловживає нормами моніторингу. Далеко не всі банки діють так, як Приват. Ви знаходитесь в Варшаві, а у вас всі гроші знаходяться на рахунку, наприклад, в Приватбанку. Він заблокував ваш рахунок. Яким чином вам надати банку для фінансового моніторингу документи, що підтверджували би законність даної операції? В такому випадку ви можете звернутися до якихось представників, професійних осіб, адвокатів, юристів, там, чи людей, просто яким ви дуже довіряєте, видати їм довіреність. Якщо немає можливості особисто звернутися до відділення, додають у банку, можна написати в онлайн-чат на сайті чи у додатку «Приват24» та спробувати вирішити питання дистанційно. Одночасно Мінінтеграції рекомендують, якщо Приватбанк вимагає від переселенців актуалізації даних та погрожує блокуванням рахунків, звертайтеся на гарячі лінії. Контакти на ваших екранах. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Ця війна забирає у наших дітей найцінніше – дитинство. Саме тому у Дніпрі для хлопців та дівчат, які переїхали з інших регіонів, влаштовують розваги, аби вони не сумували і потроху повертались до звичного життя. Цього разу локація – мотузковий парк. Але на наступні дні заплановані кардинально інші, не менш цікаві активності. Про це розповідають у благодійному фонді «Перемога», який ініціював такі заходи для малечі. Про це та інше у наших журналістів. Коли мост шатається, мені вже страшно. Ладно, куксель. Надо собраться силами. У
Ось так вправно, хоч і не без страху, перебирає ногами цей хлопчина. Цього разу для дітей влаштували справжню смугу перешкод у мотузковому парку. 15-річний Данило – справжній екстремал. Відразу пішов на смугу третього рівня. Мені вистачає розслабитися. Наприклад, відвлечься від того, що зараз в країні війна йде. Я от зараз хочу піти піднятися. Уже побыстрее пройти, потому что мне очень интересно. Я хочу потом после третьего пойти на четвертый уровень. Щодня для дітей вигадують новий формат дозвілля. Це і відвідування планетарію, і візити до музеїв, перегляди фільмів у кінотеатрах, купання у басейні. Все, що люблять діти. На ферму їздили. Теж дуже понравилось. Далековато, але класно. Круто. Мені дуже понравилось. Посмотрети на всяких поні було круто. Покормили животних. Нас накормили сыром с фермы, молока с фермы дали. Немного разбавляет атмосферу, начинаем хоть общаться с людьми. Я до этого немного был по закрытию, сейчас вроде общаться стал, поэтому мне нравится. Для дітей волонтери організовують цікаві інтерактиви – освітні та розважальні. Все безкоштовно, аби вони знову відчули фарби життя і як це – бути дітьми. Кожного дня збирають групу до 30 малих. Ми з командою запровадили цей проєкт для того, щоб розвивати дітей, їх емоційний стан, підтримувати їх у період війни. Це заходи, які йдуть кожного дня з понеділка по п'ятницю. Кожного дня це різні локації, різні активності. Завжди це від 6 рочків до 16-17 максимум. Тобто ми обираємо локації, які для всіх будуть дуже цікаві. Анастасія приїхала до Дніпра разом з сім'єю ще у квітні. У Краматорську, згадує, життя тоді зупинилось. Тож, щоб врятувати 8-річного сина від жахіть війни, прийняли рішення евакуюватися. Місяць, грубо говоря, в заточенні, да? Ми забили окна ОСБ, сиділи в темноті, все время при електричному світі, перебіжками виходили в магазини. В такому режимі ми прожили 40 днів в Краматорську. Звісно, приїхав сюди і побачив, що взагалі, в принципі, життя кипит. Ребенок долгое время еще все равно был достаточно зажат. Первоначально, когда нужно было подталкивать его на какие-то мероприятия, да, сейчас он с радостью спрашивает сам: мама, куда мы сегодня пойдем, а когда у нас что запланировано. Українцям потрібна не лише гуманітарна, а й моральна підтримка. Саме тому у волонтерів є ще одна ціль – більш амбітна. Ми всі переходимо на навчання онлайн, проте дуже багато дітей, особливо переселенців, не мають змоги навчатися онлайн, тому що не мають підключення до інтернету, не мають достатньої кількості приладів тощо. Саме тому ми хочемо створити невеличкий освітній хаб, в якому зможемо зібрати діточок, переселенців нашого міста, поділити по групам і навчати кожного дня з понеділка по п'ятницю. Як долучитись до проєкту «Благодей» – шукайте в соцмережах. Війна об'єднує людей та посилює бажання надавати допомогу всім, хто її потребує, особливо дітям, дитинство яких розстріляли рашисти. Лада Донець, Дар'я Пшенична, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». В іншому місті – з новою роботою. У Дніпрі випустили перекваліфікованих спеціалістів-переселенців. Їх навчали безкоштовно за програмою ООН із відновлення та розбудови миру за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Майже 80 чоловіків та жінок опанували 5 нових професій, серед яких касир-контролер, електрозварювальник, електромонтер, оператор поштового зв'язку і перукар. Навчали людей 3 тижні. Після новоспечені фахівці отримали сертифікати. Я всегда просто хотел отучиться, получить корочку газоэлектросварщика. Жена нашла, я с удовольствием пошел учиться. Сварщика – это очень много подгонки, сразу нужно это все подогнать, а потом уже… И сварочная работа требует усердия. Сели потихоньку, потихоньку, не спеши. Люди за цей час отримали відповідну спеціалізацію. Також вони отримали сертифікат про те, що вони володіють трудовою функцією. І зараз вони можуть бути прийняті на роботу на підприємствах нашого міста. Це і приватні підприємства, і державні підприємства, а також фізичні особи-підприємці. Відзавтра одні школярі сядуть за парти онлайн, інші – офлайн. Поліція України дала рекомендації батькам, що скласти в наплічник учнів на випадок можливої евакуації в укриття. Дорослим слід подбати, щоб у дитини були пляшка з чистою водою, поживні батончики чи снеки, нотатник, у якому потрібно вказати прізвище, ім'я та по батькові учня, контакти батьків або близьких родичів. А ще не забути телефон, зарядний пристрій чи павербанк, набір ліків, комплект змінної білизни та одягу, улюблену іграшку.
Водночас педагоги заздалегідь мають підготувати у сховищі їжу, воду, засоби гігієни, ковдри, ліхтарики та універсальну аптечку. У патрульної поліції є спеціальний напрямок діяльності, це напрям «Шкільний офіцер поліції». В цьому році також наші алгоритми роботи були оновлені з відповідністю до тих умов, які ми є зараз, з відповідністю до воєнного стану. Шкільні офіцери поліції будуть також допомагати і адміністрації освітніх закладів, і вчителям саме роз'яснювати, пояснювати дітям і навчати дітей вчасно і виконувати от такі безпекові заходи, і бути готовими. Водночас експерти ЮНІСЕФ підготували відеоінструкцію для батьків, які обрали очне навчання для своїх дітей. Зокрема, надали поради, як говорити про евакуацію під час сигналу сирени в закладі. У такі моменти представники школи повинні діяти злагоджено, а кожен учень мусить чітко розуміти алгоритм власних дій. А ще фахівці рекомендують батькам розказати дитині, де є укриття, дорогою від дому до школи. Адже сирена може заскочити зненацька. Наголосити, що у школі дитина має уважно слухати вчителів, одразу прямувати до укриття і не залишати його до скасування тривоги. Більше рекомендацій на сайті osvitanau.org. Ознайомтеся з безпековими правилами школи. Поговоріть вдома з дитиною про евакуацію в школі. Дізнайтеся про її ставлення та можливі страхи. Нагадайте, що не можна йти зі школи під час повітряної тривоги. Поясніть, що перебування поза межами укриття може загрожувати її життю та здоров'ю. Важливо, щоб ваші настанови збігалися із шкільними. Поговоріть про особисту відповідальність під час евакуації. Спорт – запорука міцного здоров'я українців, а ще міцний тил для наших захисників. Ми продовжимо підтримувати нашу країну на всіх фронтах. І спорт – не виняток. Вже у вересні у Дніпрі відбудуться два спортивні заходи. Разом до перемоги. Організатори Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області, громадська організація «Старт Дніпро» та департамент гомполітики Дніпровської міськради. Головна мета – зібрати кошти для ЗСУ. Про подробиці спортнаступу сьогодні на відкритому розкаже виконавчий директор громадської організації «Старт Дніпро» Павло Балабанов. Вітаємо вас у нашій студії. Що ж, розкажіть нашим глядачам про перший спортивний захід «Разом до перемоги». Це буде змагання з яких видів спорту та хто може долучитися? Ну, взагалі-то це вже другий спортивний івент, тому що перший в рамках цієї серії «Разом до перемоги» ми провели в червні цього року. І вже цими вихідними, наступними вихідними буде захід другий. Це буде в суботу змагання з плавання, в неділю змагання з бігу. Тобто це вже два види спорту – плавання та біг. І буде можливість взяти участь у обох цих видах – в плаванні та бігу. Та за сумою цих двох днів також змагатися та отримати призи. І які дистанції будуть долати учасники? Долучитися до змагань може люба людина старше 14 років. Змагання в плаванні на дистанції 1 кілометр та 3 кілометри, і в бігу 1 кілометр, 5 та 10 кілометрів. В аматорських змаганнях підготовка – це особиста оцінка кожного з своїх можливостей. Звісно, що якщо людина почувається не дуже добре, то ми радимо їй не брати участь. Але ж дистанції різні, різна длина та складність, тому людина майже без підготовки, чи взагалі без ніякої підготовки, але з добрим самопочуттям може брати участь в змаганнях. В середині вересня плануються ще одні змагання. Розкажіть детальніше про них, де, коли та хто може стати учасником. 18 вересня, це ще минулого року, ми планували провести наш традиційний Дніпро-маратон 18 вересня. І саме на цю дату ми поставили ці змагання «Разом до перемоги 3». Не можу сказати точне місце проведення в рамках безпеки. Але це буде в Дніпрі, це буде також дистанція, буде маратонська дистанція, тому що люди все одно люблять бігати довше і довго, буде 5-10 кілометрів полумарафон та маратон. Зареєструватися можливо до самого початку, тобто на самому старті також буде реєстрація. Ми оголосимо місце проведення за сутки, за добу до початку. Учасники повинні мати документи, які підтверджують їх особистість, тому що
ну, в мерах безпеки ми повинні перевіряти присутніх. На яку кількість учасників розраховуєте? Розраховуємо, як і в червні, на 200 учасників, але ж на сьогодні зареєстровано майже 70, це на ці вихідні, на найближчі вихідні. Сподіваємось, що наша з вами зустріч також спонукає людей реєструватися та робити свій внесок в нашу мету. А як та де можна зареєструватися на ці змагання? Зареєструватися можна дуже просто в гуглі, в поисковиках, просто написати «Старт Дніпро», то перейти на наші аккаунти в соцмережах чи на наш сайт startdnipro.com і знайти форму реєстрації. Розкажіть, будь ласка, про благодійну місію цих змагань. Реєстрація на них платна. Скільки плануєте зібрати коштів та на що збираєте, власне? Ще на початку літа ми поставили собі амбітну мету зібрати за допомогою цих бігових заходів 300 тисяч гривень. І на цей момент зібрали майже 100. Ми передаємо ці кошти в Фонд оборони країни. І якщо в червні ми збирали на дрони для ЗСУ, то сьогодні ми збираємо, якщо я не помиляюсь, на тепловізори та прибори нічного бачення. Тобто завдання змінюється з ходом війни, з ходом запросів наших військових. Тому ми збираємо та передаємо в фонд, і фонд розподіляє ці гроші. Участь в змаганнях стоїть 300 гривень, але ж як і в червні, так і зараз ми не обмежуємо верхню планку, тому що люди переказують більше грошей. Дякую вам за розмову та за такі цікаві ініціативи. Сподіваємося, охочих буде багато і оздоровитися, і допомогти нашій армії вигнати російську нечисть. Дякую. Я нагадую, що гостем ефіру на відкритому сьогодні був Павло Балабанов, виконавчий директор громадської організації «Старт Дніпро». Говорили про спортивні змагання, що відбудуться у Дніпрі у вересні. Тож не боріться, реєструйтеся на events.startdnipro.com та пришвидшуйте нашу перемогу. Передавав Росії дані про переміщення ЗСУ і розташування підрозділів Нацгвардії. У Дніпрі за допомогою окупантам судитимуть місцевого мешканця. Обвинувальний акт вже направлено до суду, повідомляють в обласній прокуратурі. За даними слідства, чоловік передавав адміністраторам проросійських каналів у соцмережах відеозаписи з дислокацією підрозділів, рух збройних сил та військової техніки на території Дніпра. Під час обшуку у нього вилучили мобільні телефони, що підтверджують його колаборантську діяльність. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. Санкція статті – позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Одні шкодять армії, інші – довкіллю. Рибоохоронний патруль затримав двох браконьєрів на Кам'янському водосховищі. Чорні рибалки ловили човна забороненим знаряддям – раколовками. У порушників вилучили понад 1100 раків – це 28 кілограмів. Збитки оцінюють у майже 4 мільйони гривень, повідомили в обласному департаменті екології та природних ресурсів. На браконьєрів склали протоколи про адміністративні правопорушення і розглядають питання щодо відкриття кримінального провадження. Штраф – майже 700 гривень. Додатково доведеться компенсувати шкоду довкіллю – по 3300 гривень за кожного незаконно виловленого рака. Зазначимо, особливо злісним браконьєрам загрожує до 3 років тюрми. Нагадаємо, обмеження на вилов раків у Дніпропетровській області до 30 вересня. Рашисти вбили його матір та спалили храм, у якому він служив. Наступний сюжет – про отця Володимира з Маріуполя, який з-під обстрілів евакуювався до Дніпра. Чи вдалося йому наново відбудувати життя і що він думає про війну в Україні? Дивіться в наступному матеріалі. Щира молитва до Бога. Господи, помилуй. Та спілкування про актуальне. Чи поступати так, як ворог зі мною поступає, чи поступати і давати приклад? Це отець Володимир. У рідному його Маріуполі він постраждав від російських окупантів. Там рашисти вбили матір священнослужителя та спалили храм. Хоча й розповідає, святиня трималась до останнього. Навкруги вже все палало, були зруйновані будинки. Ми стояли якраз, знаєте, дуже символічно. Храм стояв навпроти Азовсталі. Заводу цілоспрямовано саме на храм, були скинуті два снаряди і, в принципі, він запалав.
тому що він дерев'яний повністю, мебелі дерев'яні, іконостас. Та ті жахіття війни вже позаду. Отець Володимир разом із родиною та іншими маріупольцями евакуювався до Дніпра. Тут потроху став налагоджувати життя, править службу у храмі преподобного Агапіта. Мене і місто прийняло, в принципі, добре, і відгукнулися люди, які допомогли, друзі допомогли з квартирою знайти, надали. Церква також прийняла Дніпровська єпархія, в яку я згодом перевівся. Але попри те, що зараз все добре, смуток за рідною місциною нікуди не подівся, каже дружина отця Володимира. Та за фахом вона психологиня, тож говорить, знає, як легше перенести вимушений переїзд. Шукати щось, що схоже на нашу колишню домівку. Ми дуже раділи, коли бачили вулиці, які схожі на Маріуполь. І це нам допомагало триматися на поверхні. Як можна побачити маріупольця серед інших переселенців, напевно? Ми завжди шукаємо водойми. Тому перше, коли ми приїхали до Дніпра, я запитала, де тут річка. Сама атмосфера оця водойми, вона нам була дуже важлива. А ще не менш важливо у боротьбі з нелюдом і самим не втратити людяність, додає отець Володимир. І передусім бути відповідальним за свої вчинки, коли країна у біді. Україна там, де я. Де б мене не кинули? В російську в'язницю, де в полон, під окупацію. Для мене не стане це Росія. Це буде моя Україна. Моя маленька, внутрішня, вимушена втеча. Галина Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Допомогти компаніям урятувати виробництво від руйнувань в умовах війни. На сьогодні урядовою програмою релокації бізнесу, тобто перенесення виробництва у більш безпечні регіони, вже скористалися понад 800 компаній. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповіла експертка з антикризового менеджменту Анастасія Кудря. Вона зазначила, найлегше переїхали айтішники і представники сфери послуг, зокрема ветеринари, перукарі. Зазначимо, учасником програми релокації бізнесу може стати будь-яке підприємство з гарячих точок, подавши заявку на сайті «Прозоро продажі». Перевезення здійснюють безкоштовно «Укрзалізниця» та «Укрпошта», які відповідають за підвезення обладнання до залізничної станції, а також забезпечують оперативне проходження блокпостів та оформлюють транспортні накладні. Крупні компанії, більш дрібні компанії і підприємці. Більш 800 компаній, я знаю, які переїхали і вже працюють, і вже мають плюсовий результат, тобто мають вже прибутки на новому місці. Є дуже багато компаній, які подали заявку на державну програму. Ця інформація вся є на офіційному сайті, можна все подивитися, все дуже прозоро. Тобто є компанії, які очікують допомоги від держави. І більше 300 компаній різного напрямку із різних ніж задекларували те, що вони переїхали в іноземні страни. В МВС підготували абетку для водіїв, які планують перетинати кордон на власному авто. У переліку необхідних документів – водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію машини та дійсно зелену карту. Також важливо, щоб на машині були розпізнавальні знаки України. А якщо ви водій, але не власник машини, візьміть із собою ще й свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу для виїзду за кордон. Його можна отримати в будь-якому сервісному центрі МВС. Купатись чи не купатись? Хоча за вікном останній день календарного літа, на пляжах Дніпра ніде яблуку впасти. Останні теплі промінчики поспішають спіймати і дніпряни, і гості міста. Це попри те, що цьогоріч жоден міський пляж офіційно не відкритий через війну. До того ж, днями на одному з пляжів міста фахівці відібрали проби води і зафіксували відхилення від норми за окремими санітарно-мікробіологічними показниками. Чи є привід для паніки – дивіться далі. Днями на одному з пляжів Дніпра у парку Сагайдак зафіксували перевищений показник індексу ЛКП. Ця абревіатура означає лактозопозитивна кишкова паличка. Інакше кажучи, бактеріологічне забруднення води. Індекс ЛКП є продукт життєдіяльності живих мікроорганізмів. І тому присутній майже у всіх об'єктах зовнішнього середовища. Він може визвати інфекційні захворювання, а може і ні. Це умовно патогенні мікроорганізми.
мікроорганізми. Підвищений індекс ЛКП, зокрема через те, що Дніпро цвіте. І краще в такій воді не купатися, акцентують спеціалісти. Ба більше, не ковтати, бо це може призвести до кишкових розладів. Інфекційні мікроорганізми – це ешегели, сальмонели, ешеріхи, які визивають кишкові розлади у людини. Цих збудників інфекційних хвороб у річці Дніпро не знайшли, кажуть в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Спасемося таким образом від жари. Дніпро їсть, можна й не їздити на море. Люди кажуть, про позанормові показники води не чули. Я про це не думаю, не хочу я про це думати. Скільки всього остального, що це як є, так є. Когось зелена вода лякає. Противно. Купаєшся здесь, потім йдеш туди в чистій воді смиваєш. А хтось купатися не гидує. Водичка сьогодні дуже зелена, як ніколи. Зелень така, як от зверху болоть. Ну, ми там проплили, дорожку собі зробили. Це ж планктончик свого роду. Казали, що толстолобіка запустять, а щось немає. Не толстолобіка, ми, мабуть, як толстолобіки, лежимо на пляжі. А комусь все одно насолоджуються останніми сонячними днями. Плавала, ныряла, прыгала. Хотілося, щоб ще було. Соціально-гігієнічний моніторинг води у місті та області фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять щотижня. У нас є графік моніторингових лабораторних досліджень, і щотижнево вода досліджується на мікробіологічні показники, на збудники холери – це окремо. Якщо на холеру, то це по вересень включно, на мікробіологічні показники – по серпень включно. І це попри те, що офіційно відкритих пляжів цьогоріч в області немає. Держпродспоживслужбою було направлено офіційний запит до облдержадміністрації стосовно офіційно існуючих пляжів, так, стосовно відкриття офіційних пляжів по Дніпропетровській області. На що ми отримали також офіційну відповідь про те, що немає офіційних місць для купання в поточному році, тому моніторинг або інші якісь перевірки Держпродспоживслужбою в поточному році не здійснюється. Крім парку Гайдак, перевищений показник індексу ЛКП зафіксували ще на трьох пляжах Дніпропетровщини – у Новомосковську, Верхньодніпровську та в Павлограді. Тож, чи купатися в такій воді чи ні – особисте рішення, а відтак і відповідальність кожного. Ну, я ж говорю, у нас перший раз таке було. Да, ми ходили всю літо. Це не було такого. А от це тільки, як говориться, сьогодні, перший день, ось така зелена вода. Взагалі, це самий чистий пляж в Дніпрі. Ну, якщо 25 років заходили, то воно нічого і ніколи і нічого. Ми ще будемо ходити і ходити. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Ставте вподобайки та залишайте коментарі, аби більше людей могли побачити інформацію, яку генерує наша команда. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. До зустрічі у наступному випуску новин.